Служба безпеки України задокументувала підривну діяльність митрофорного протоієрея Черкаської єпархії Української православної церкви Московського патріархату, який виправдовував збройну агресію Російської Федерації проти України. На власній сторінці у Фейсбук клірик героїзував російських окупантів, а також заперечував чинення ними воєнних злочинів. Крім того, він поширював прокремлівські наративи, якими намагався штучно дискредитувати українських захисників, зокрема, звинувачував їх у підготовці нібито воєнної провокації в Одесі, а також склад підрозділу «Азов» називав нацистами. Власні дописи фігурант доповнював репостами з ворожими гаслами, фотографіями та відеосюжетами з прокремлівських інтернет-ресурсів. Під час обшуку за місцем проживання клірика виявлено заборонену символіку та мобільний телефон, з якого він поширював антиукраїнську агітацію. Ініційовані СБУ експертизи підтвердили факт злочинних дій фігуранта. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 та частиною 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, хлорифікація її учасників. Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує до 8 років тюрми з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.